Вони наполегливо працюють і ще активніше розважаються. Працівники газових господарств Тернопільщини за 28 років проведення щорічних спартакіад вважають себе спортсменами. Я їздив неодноразово в Алушту на загальну спартакіаду всеукраїнську. Там займав також другий, третє місця займав. Отримувати визнання на всеукраїнських і республіканських змаганнях контролеру обліку газу Стеребоблі допомагають місцеві змагання між газовими господарствами області. Два тижні тут на профспілкових змаганнях між профспілками зайняв перше місце, попав в категорії до 90 кілограм і зайняв перше місце. Результат 145 підйомів. Бути сильним, як тато, мріє 5-річний Дмитрик. Але поки хлопчик лише спостерігає, хоча, зізнається, дуже хоче спробувати. На гирі. А не можна, тато казав, коли виросту. А ти вже пробував тренуватися? Пробувала, але важка, але то треба мені малу. У газовому господарстві працює і мама Дмитрика. Родини і навіть династії у газовиків пошані. Ми династії завжди притримувались, ми навіть їх творили, ці династії. І сьогодні є так, що по четверо, по троє, по п'ятеро працюють у газовому господарстві. Навіть якщо батьки йдуть на заслужений відпочинок, їхні діти, їхні онуки приходять і міняють покоління в покоління. Поряд з 28-ю спартакіадою працівників газових господарств проходять змагання для їх дітей та онуків. Дитина вже багато років, вже от є малі вікові категорії, він з того часу і ходить. І так помаленьку росте з тими змаганнями. А ви з дружиною? Дуже участвую в змаганнях постійно. Мене завжди батьки підтримують на змаганнях. Це допомагає? Дуже. Завдяки цьому здобув перемогу сьогодні? Може і так. Той, хто побував на змаганнях хоч раз, обов'язково сюди повертається. Пані Наталя на бігову доріжку з декретної відпустки. Чекала, бо я це знала, що мене буде чекати. Я в спартакіаді вже беру з 98-го року участь. Як то кажуть, ветеран вже. А бігаю 100 метрів, 200 метрів естафету. Мені подобається. Весело, один одного підтримують, розгартовуєшся, здоровіший. Бо ті, хто не займається спортом, вони, як кажуть, живуть інакше і хворіють частіше. А ті, що займаються спортом, вони набагато здоровіші. Сила, азарт та здоров'я додають завзяття у щоденній праці. Змагання об'єднують не лише на спортивному майданчику, а й на робочих дільницях. Ми за всі ці роки тільки розвивали нашу галузь. В рік будувалося до 500-700 тисяч кілометрів газових мереж, газифікувалося до 17-16 тисяч квартир. Це була праця якраз тих, які сьогодні тут на бігових доріжках, які тут сьогодні будуть на волейбольних майданчиках, на футбольних майданчиках, які будуть показувати свою силу, які будуть показувати, що таке гра у теніс. І все те тільки нам допомагає. І сьогодні обслуговується 11,5 тисячі кілометрів мереж. Сьогодні обслуговується понад 300 тисяч квартир. От, і всі промислові виробничі підприємства комунальні, побутові. Газовики – це локомотив. Щоб ви знали, колектив локомотивний, який тягне за собою всі і стає прикладом для всіх інших підприємств різних форм власності щодо тих традицій, і особливо, я ж кажу, в культурі, спорті, розвитку.